Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Думаю, символічно, що це відео я записую саме сьогодні, 24 лютого. Оскільки рівно 2 роки тому в цей день вся країна і наша громада в тому числі проявила надзвичайну стійкість, надзвичайну силу духу, надзвичайний патріотизм, а головне – надзвичайну єдність заради спільної мети, якомога швидше наблизити перемогу та якомога швидше прогнати окупанта з нашої рідної землі. Сьогодення, на жаль, дарує нам немало випробувань, і стійкості нашій не повинно бути ослаблення. Сьогодні ми живемо в умовах, коли патріотизм зводиться не лише до проведення всіляких флешмобів, носіння патріотичного одягу, викрикування патріотичних гасел чи співання патріотичних пісень. Наша єдність повинна бути так само сильною, як і з перших днів повномасштабного вторгнення. Після оприлюднення записаного мною відео щодо проведення капітального ремонту старої будівлі ліцею «Ерудит» та подальшої взаємодії ліцею з Таращанським економіко-правовим коледжем викликало море хейту та негативу у соціальних мережах. Тому маємо прореагувати. Користуючись нагодою, хочу подякувати усій команді «Ерудиту», і викладачам, і команді батьків, і, найголовніше, учням за те, що вони не стали учасниками цієї фейсбучної війни. Тим самим показали свою вихованість, ерудованість, єдність та патріотизм. Дякую вам за це. Ми, звичайно, не будемо відповідати на усі коментарі, тому що значна їх частина не піддається не те, що критиці, а й здоровому глузду. Проте тим коментарям, які піднімають гострі питання, ми все-таки намагатимемось дати відповідь. Не на часі, або ж всі гроші на ЗСУ. Чи дійсно недоречно проводити в період війни реконструкцію ліцею «Ерудит»? Якби мова йшла про державні чи місцеві бюджети, скоріш за все, відповідь була б, звичайно, не на часі. Сьогодні ми говоримо про те, що ліцей «Ерудит» отримав унікальну можливість отримати допомогу з Європейського Союзу, взявши участь у програмі відновлення України. І ці гроші зайдуть до нас із Європейського банку інвестицій. Чи дійсно потребує будівля «Ерудиту» капітального ремонту? Так, потребує. Ми провели колосальну роботу з підбору документів, відправили їх на конкурсний відбір, пройшли цей відбір. Після чого ми пройшли експертизу за участю незалежних експертів, представників Європейського банку, які підтвердили аварійність даної будівлі. Зокрема, найаварійнішим являється перекриття між першим та другим поверхом. Тому, відповідаючи на питання, чи дійсно це нагальне питання, так. Багато хто з вас повідомляв, що ці кошти краще відправити на підтримку Збройних сил. Однак ці кошти являються цільовими. І ціль їхня – підтримання соціальних об'єктів України і таких громад, як наша. Не розглядались громади в зоні проведення бойових дій. Розглядались громади виключно на мирній території. Чи існують громади, яким ця допомога сьогодні більш потрібна? Звичайно, що так. Але хочу відповісти, що і в цих громад є свої міські голови, є свої депутати, є активісти, які роблять, я вірю, все можливе і неможливе для того, щоб аналогічні гранти отримали і їхні громади. Існувала думка в коментарях, що від цього гранту варто відмовитись. Хто б від цього виграв? Відповім, виграли б інші громади. Зокрема, один із колег запропонував таку підтримку. Тому чи треба шукати зраду, коли наша економіка отримує таку суму грошей? В чому її користь для Збройних сил України, а така користь дійсно є? Зараз спробую пояснити і хотів би особливу увагу звернути на цей момент, який я зараз розкажу, саме студентів технічного економіко-правового коледжу. Існує декілька видів підтримки, яку сьогодні отримує Україна і безпосередньо Збройні Сили. Це пряма військова допомога, яка включає в себе боєприпаси, техніку, озброєння, гроші врешті-решт. А є непряма. Оскільки отримати пряму військову допомогу, отримати і надати – це складний політичний процес, існують і інші механізми. Коли в нашу економіку через Євросоюз вливається, беремо наш випадок, 80 мільйонів гривень, уже на першому етапі значна частина цих коштів, це близько 40-50%, осяде в бюджетах різних рівнів нашої країни. З 80 мільйонів у формі податків, зборів, ЄСВ, ПДФО, ПДВ, військовий збір до бюджету впадуть від 40-50%. Тобто до 40 мільйонів гривень наша країна через ліцей «Ерудит»
отримає для підтримки Збройних сил в тому числі. Чи можливо провести реконструкцію без переміщення дітей? На жаль, неможливо, тому що реконструкція, крім старого корпусу, охопить і часткову будівлю нового, умовно нового корпусу, де будуть проведені також монтажні роботи. Тому ми змушені переселити тимчасово учнів ліцею «Ерудит» до іншого закладу. Теза номер два. Існування коледжу під загрозою. Звичайно, в даній ситуації можна знайти як позитив, так і негатив. Завдання ж місцевої влади, представників фонду, представників міністерств, представників влади різних рівнів на місцях знайти максимальну кількість плюсів. Ми розглядали різноманітні варіанти переміщення наших дітей, як комунальних закладів, так і обласних і загальнодержавних. Варіанти зменшились в силу того, що кожен із варіантів повинен мати укриття на відповідну кількість дітей. Тому ми зупинились буквально на декількох варіантах. Ми читали в коментарях всі ці варіанти, які вами були озвучені, нами розглядались. Однак хочу зауважити, що ні міський голова, ні директор коледжу не мають повноважень надати дозвіл для розміщення дітей саме в стінах Таращанського коледжу. Це рішення приймалось на загальній нараді з представниками представників державної влади, обласного, районного рівня, представників департаментів та міністерств. І враховуючи потужності даного закладу, а в кращі часи, я хочу зауважити, там навчалось понад 1200 дітей, і це не тільки мої слова. В кращі часи наш заклад розміщував собі, навчали до 1200 чоловік студентів. Я сам був студентом і знаю, що така кількість людей безперешкодно може там розміститись. Тому виникає логічне питання, чому студенти та деякі представники коледжу так обурені, коли станом на сьогодні, як в ліцеї «Ерудит», так і в коледжі навчається приблизно одинакова кількість дітей. Це плюс-мінус 500. Тобто, розмістивши 1000 дітей в заклад, який в свої часи розміщав 1200, ми не створимо будь-якого дискомфорту. Страхи щодо того, що частина закладу потім буде віджиматись, так звано, я взагалі не хочу коментувати. Як ліцей «Ерудит», так і коледж продовжить через рік своє існування в звичному для них форматі та перебуваючи у тій же формі власності. Коледж в державній, ліцей «Ерудит» в комунальній. Тому ці всі страхи являються безпідставними. Щодо того, як можна в одній будівлі розмістити учнів та студентів, хочу апелювати тим, що коледж проводить набір абітурієнтів після закінчення 9 класу. Тобто перший, другий та третій курс коледжу самі по собі являються аналогічним 9, 10 та 11 класам. А в ліцеях, в школах традиційних, ми знаємо, що мирно вживаються першокласники та 11-класники. Тому я вірю у стриманість, вихованість дітей обох закладів. І я думаю, що хвилюватись про їхнє співіснування нам не доведеться. В коментарях деякі активісти вже наперед знають, в якій частині коледжу, хтось стверджує в новому, хтось в старому, будуть знаходитись учні «Ерудиту». Деякі активісти вже знають, що буде дві зміни навчання. Одні говорять, що ці дві зміни будуть для ліцеїстів, хтось говорить для коледжан. Хочу зауважити, що на даному етапі, на часі, ні я, ні директор коледжу ще не маємо таких даних. Сьогодні ми чекаємо, допоки коледж зможе спрогнозувати і дати свій сценарій, як це буде відбуватись. Потім комісійно з представниками департаментів, представників обласної та районних військових адміністрацій буде прийматись остаточне рішення. Яку користь для себе може здобути коледж? Перше, це безкоштовна наочна реклама і поповнення в подальшому абітурієнтів за рахунок якраз випускників ліцею. Ми і адміністрація ліцею прекрасно розуміємо, що після року, проведеного у стінах Таращанського агротехнічного коледжу, випускники 9 класів можуть не продовжити навчання в ліцеї в 10 класах, а піти навчатися до коледжу. Ми це прекрасно розуміємо і сприймаємо це абсолютно нормально. Також хотів би привселюдно підтвердити те, що озвучував і на нараді, що ми готові в свою чергу надати коледжу підтримку у вигляді компенсації енергоносіїв, адже коледж опалюється всі корпуси, і враховуючи те, що заклад заповнений ледь більше на третину,
несуться колосальні витрати на енергоносії, які ми готові частково розділити з коледжем. Це дозволить заощадити фінансове навантаження та зберегти бюджет самого коледжу. Крім того, ми готові надати підтримку у вигляді ремонтних робіт там, де цього потребують каналізаційні мережі, електромережі, провести ремонти в тих аудиторіях, де будуть знаходитись наші діти, а також надати підтримку в облаштуванні укриттів, які розташовані на території коледжу. Тому завдання як місцевої влади, ліцею «Ерудит», дирекції коледжу та представників державної влади – знайти і реалізувати якомога більше плюсів. І повірте мені, нам це неодмінно вдасться. А усі, хто бачить в цьому негатив, я просив би відповісти на одне питання. Сьогодні діти ліцею переміщені в силу того, що ми знайшли фінансування на його реконструкцію. Однак в нашій країні і в області, зокрема, дуже багато прикладів, коли внаслідок руйнування деякі школи, ліцеї мусять так само тіснитися в стінах інших навчальних закладів. Але це переміщення зумовлено саме руйнуванням. Страшно уявити, що б відповіли активісти, якби, не дай Бог, наше приміщення було б зумовлено такими причинами. Невже б коментарі були б такі самі, що порушується чийсь комфорт і таке інше? Крім того, давайте змоделюємо ситуацію, шановні, здебільшого студенти, які проти такого сусідства. Давайте уявімо, якби такий грант отримав не ліцей «Ерудит», а коледж. Яка б риторика ваша була тоді? До слова, хочу зауважити, що проводивши розмови в учительській ліцеї «Ерудит», риторика викладачів була одна. Якби нам сказали розмістити дітей з будь-якого навчального закладу, ми б задоволенням змогли. І на сьогодні вчителі підтвердили мені свою готовність навіть вирити землянку та проводити уроки в полі, якби цього потребували обставини. Тому, шановні студенти, дозвольте це питання вирішувати дорослим. І ми обіцяємо вам, що жодним чином дискомфорту ви не зазнаєте. Ми ніяким чином не диктуємо свої умови коледжу, тому що ми прекрасно розуміємо, що коли ми туди зайдемо, ми зайдемо виключно на правах гостів. І будемо поводити себе так, як поводять гості. Тому давайте всі заспокоїмось. Будемо шукати позитив, тому що нам дійсно є чому радіти. Це вперше в історії Тараші до нашого бюджету заходить така колосальна сума. Щодо побоювань деяких осіб в прозорості даного ремонту, хочу зауважити, що ми запроваджуємо, я думаю, це всі помітили, безпрецедентну прозорість усіх наших дій. Крім того, створюється група громадського контролю, яка покликана контролювати весь процес від початку до кінця. Будь-хто з вас, якщо ви відповідаєте критеріям, може долучитись до цієї групи. Посилання буде під відео. Тому давайте в усьому шукати позитив, бути єдиними і разом розбудовувати нашу громаду. Дякую всім за увагу, дякую нашим Збройним силам. Слава Україні, слава ЗСУ!